найновіші екологічні технології щороку демонструють у польському місті Познань на міжнародному ярмарку Pol Ecosystem. Про те, як європейці навчилися заробляти гроші на смітті, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Даріуш Гаргас презентує на виставці Pol Ecosystem у Познані диво німецької техніки. Це автомат із прийому пластикових, алюмінієвих і скляних пляшок. У країнах Західної Європи такі автомати встановлюють у супермаркетах, на вокзалах чи біля театрів. Ці апарати називають фандомати. Назва походить від німецького слова «фанд» – завдаток. Бо за нашими законами у вартість напою в пляшці закладають і суму завдатку. Якщо викинеш пляшку, їх втрачаєш. А якщо її здаси, тобі повернуть гроші. Розумний контейнер вміє визначити вагу і об'єм тари, а сканер розпізнає 30 тисяч штрих-кодів і може точно ідентифікувати об'єкт. Тобто фандомат платить лише за пляшку, яку виготовлено в країні, де він знаходиться. Це потрібно для того, щоб захистити ринок, а користуватися фандоматом дуже просто. Використану пляшку ставимо ось в це віконце. Якщо апарат її приймає, то має загорітися зелене світло, натискаємо на зелений екран і отримуємо чек. Цим чеком можна розраховуватися під час покупок у супермаркеті. Якщо ви здаєте кілька пляшок, то це можна зробити більш зручним способом. Якщо хтось приходить до нас з цілим ящиком пляшок, то їх не треба вставляти в віконце по одній, бо внизу фандомату є ще одне віконце, куди ми можемо вставити цілий ящик із пляшками. Машина сканує і рахує пляшки, висвічує на екрані суму і видає вам чек. Зі зворотнього боку фандомату є контейнер, куди потрапляють вже спресовані пляшки. Пресування пляшок дозволяє зекономити чималі кошти під час транспортування пляшок з фандоматів на завод, у цех сортування та первинної переробки. Алюміній пресують у брикети, потім переплавляють у злитки. Пластикові пляшки переробляють у гранули. Із вторинного пластику виготовляють волокна, з яких отримують, наприклад, штучну вовну. Щоб пошити з неї теплий светр, потрібно 25 пластикових пляшок. Польща запозичила і вже впровадила досвід Німеччини, яка стала чемпіоном світу з переробки відходів. Ми вчилися у німців, як заробляти гроші зі сміття. Тепер закликаємо скористатися цим досвідом Україну. Та поки українці можуть лише мріяти, зокрема про встановлення фандоматів, бо наше законодавство не пристосоване до впровадження подібних новацій, а слово «рециклінг» для нас досі чуже. Рециклінг або переробка відходів – це єдиний цивілізований шлях поводження зі сміттям. Це складне завдання для України, але вам не потрібно винаходити колесо. Ви можете запровадити кращі європейські інновації економіки замкнутого циклу. У вас вже є підтримка від Євросоюзу та міжнародних фінансових інституцій. Потрібно лише адаптувати ваше законодавство до європейського. Незадовільний стан довкілля – це занадто висока ціна для країни у сенсі соціальної безпеки і витрат на охорону здоров'я. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.